Значить, бачите, в мене яка є палітра. Так. Тут я змішую краски. Коробка від цукерок замість палітри. Майстерня у тісній кухні однокімнатної квартири. 76-річна Аза Матко розмальовує писанки. Ось ця буде з сюжетом на тему Карпат. На ній майстриня побачила оленів. Тут рожки. А ось цей оберіг вона присвятила рідній Херсонщині. Чорний фон – це плодородя нашої землі. Це волові глаз називається. Це удача на урожайність, на успіх. Орнамент на писанках пані Ази здебільшого збірний. Значить, от це називається чотири ніг. Візерунки пенсіонерки вражають тонкими лініями, хоча професійної освіти вона не має. Аза Матко раніше була вчителькою математики, малює за покликом серця. Навіть розробила власну технологію. Щоб шкарлупа була міцнішою, попередньо обклеює її клаптиками газети. Я беру газету. Друга бумага не підходить. Вона м'яка, еластична. І відрізаю, раніше були більш широкі поля. Відрізаю біленьке все. Далі лакування у кілька етапів, аж до ідеальної поверхні. І тільки потім яйце можна розписувати. Скільки виготовила писанок, майстриня не пам'ятає. Чимало оберегів роздарувала. Жінка має багато друзів, попри поважний вік, активно користується соцмережами і смартфоном. Фейсбук. Тут мені часто пишуть з редакції, відкуди-то. А нещодавно їй навіть присвятили пісню. У молодості у Ази Матко було рокове кохання з іноземцем. Пару розлучили агенти КДБ. Через це жінка залишилася самотньою. Свою колекцію писанок, створених від щирого серця, майстриня планує передати до музею. І от не пропонували десь у музеї, щоб експонувати?